9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Уже за 3 години почнеться розведення військ поблизу Петрівського, якщо з боку бойовиків не буде обстрілів. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Нагадаю, початок процесу планували на 4 листопада, однак через ворожі атаки українська сторона відтермінувала відведення військ. Адже необхідною умовою розведення сил є дотримання 7-денного режиму тиші. 2 листопада відбулося розведення військ поблизу Золотого на Луганщині. Відстань між позиціями ЗСУ і російськими бандформуваннями збільшилася до 2 кілометрів. На Донбасі попередньої доби один український боєць загинув, 4 поранені. Російські окупанти 20 разів відкривали вогонь по наших позиціях, зокрема і з заборонених видів озброєння. Бойовики гатили з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів, БМП та стрілецької зброї. Також застосовували протитанкові керовані ракети. Під ворожими обстрілами опинилися захисники Кримського, Майорська, Авдіївки та селищ Приазов'я. І вже сьогодні окупанти обстріляли позиції ЗСУ з автоматичних гранатометів в районі Луганського. Втрат серед наших захисників не зафіксовано. Нардепа Ярослава Дубневича взяли під варту. Рішення ухвалила апеляційна палата Вищого антикорупційного суду. Запобіжний захід йому обрали до 31 грудня цього року, або ж він може внести заставу 90 мільйонів гривень. Нагадаю, 2 листопада Вищий антикорупційний суд визначив Дубневичу заставу у розмірі 100 мільйонів гривень без арешту. Нардепа підозрюють у тому, що через підконтрольних юросіб він продавав комплектувальні для залізниці за завищеними цінами. Збитки державі склали майже 93 мільйони гривень. Київ частково закрили для проїзду вантажівок. У години пік рух автошляхами міста обмежили для автомобілів заважки понад 4,5 тонни. Поки що всіх зупиняють лише на Житомирській та Бориспільській трасах на під'їзді до столиці. Докладніше – Магда Кривов'яз. Від самого ранку на Житомирській трасі черга фур. На кількох блокпостах поліцейські зупиняють усі вантажівки на під'їзді до столиці. Чому стоїмо, не знаю. З 7 до 10 ранку та з 5 до 8 вечора ваговози в місто не пускатимуть. За даними Київської адміністрації, щогодини до столиці в'їжджає 20 тисяч фур, а це істотно позначається на трафіку та й на якості повітря. Проте водії такі обмеження вважають недоречними і скаржаться, це ускладнило їм роботу. Зараз зібрали таку кількість транспорту і зараз із усіх сторін Києва врине в Київ. Що з того вийде, який толк? У мене розрахований час, мене забрали годину часу. Що я тепер маю зробити? Як я маю доїхати, поставити товари, доїхати до митниці? У мене закінчиться час роботи, я не доїжджаю. Доволі таке неприємне обмеження, тому що є сроки, потрібно бути на об'єкті в определені години, і тепер все, появляться проблеми. Ось водії легковиків таку ініціативу підтримують. Отлічна затея, наконец-то услышали. По окружной їздити невозможно. Каждый день, даже в обед пробки. Фури нарушают, аварий миллион. Я думаю, це класно, тому що якби ці фури заважають, і за них весь час пробки. На мою думку, я б взагалі їх в місто не впускав. КМДА пояснили, поки що стежать за ситуацією і за необхідності готові переглянути умови обмежень. Сподіваються, таке нововведення покращить ситуацію із заторами в столиці. Київ, на жаль, є транзитним містом. Без великої окружної дороги, яка б відвела весь потік від Києва. І весь транзит з Європи, з Одеси і таке інше, йде повз Київ. І тому транзит, а кияни отримують затори. Впродовж одного тижня ви побачите, що водії будуть знати, що треба попасти в місто або до 7 ранку, або приїжджати з 11. Поки що в'їзд для вантажівок перекривають лише на Житомирській та Бориспільській трасах. Згодом планують зупиняти ваговози і нарешті під'їздів до міста. Магда Кривов'яз, Василь Синіцин, новини, телеканал Інтер. Сквер Небесної Сотні у Києві, який 1,5 року тому повернули у власність держави, можуть забудувати. Колишній власник ділянки знову подав до суду, щоб повернути її. У справі розбиралася Катерина Сривкова. Нині сквер Небесної Сотні має ось такий вигляд. За часів головування Леоніда Черновецького цю ділянку продали у приватну власність. Тут хотіли звести елітний офісний центр. Цей клаптик землі обгородили парканом і залишили стояти на 7 років. Під час Революції Гідності паркан довкола цього скверу розібрали, щоб звести барикади. Саме тоді з'ясувалося, що тут був суцільний смітник. Нині огорожі тут вже немає, втім сміття так і лишилося.
Будівельне та побутове сміття, старі меблі і техніку – все це активісти вивозили тоннами. Втім, без щоденного догляду сквер занепадає. Люди намагалися самотужки підтримувати пам'ятне місце, висадили дерева та побудували дитячий майданчик. А тим часом тривала боротьба у судах. Ми виграли в усіх судах, на всіх рівнях. І Верховний суд України також зафіксував, що ця земельна ділянка була передана з великими порушеннями у власність і потрібно повернути її у власність держави. Дорожки є. Щоб можна було кожному об'єкту підійти. Ну і на задньому дворі тепліці я придумав фонтан. Волонтери вже взялися розробляти план реконструкції. Долучили і школярів. Вони мають свіжі ідеї, до яких би дорослі навіть не додумалися б ніколи. Ми кожен день туди приходимо і роздивляємося, міряємо всі речі. Ми хочемо додати ще сцену двохповерхову, ми хочемо додати тиху зону та театр. Та замість втілювати ідеї в життя, активісти знову йдуть до суду. Повернути парк у власність держави Верховний суд постановив ще півтора року тому. За цей час ділянці так і не надали офіційного статусу скверу, тож колишній власник вирішив не втрачати можливості. Власник землі побачив, що земля нікому, окрім простих людей, не потрібна, і вирішив знову подати до суду. Нібито неправильно була проведена експертиза щодо встановлення статусу цієї ділянки як особливо цінної ділянки історичної. Поспілкуватися з представниками колишнього власника нам не вдалося. Офіс його фірми у Лондоні. На засідання представники позивача взагалі не з'явилися. Тож суд укотре ухвалив рішення на користь скверу. Суд ухвалив заяву залишити без розгляду. Це означає, що а, сквер залишається в державній власності, б, ще раз сподіваюся, що місто протягом 1,5-2 місяці надасть остаточно статус скверу. Жодних дій по відношенню до забудови, будь-якої забудови скверу місто не допустить. Активісти сподіваються, що колишній власник не стане знову оскаржувати рішення суду, і всі охочі зможуть якнайшвидше облаштувати сквер і перетворити його на затишне місце відпочинку киян. Катерина Сривкова, Олексій Шматов, Василь Синіцин, Денис Швець, новини телеканал Інтер. На Львівщині правоохоронці затримали одного з членів міжрегіонального угруповання, яке переправляло наркотики на Закарпаття. Ним виявився 48-річний дніпрянин. Під час огляду його автомобіля правоохоронці виявили півкілограмовий пакунок з метамфетаміном. Силовики також провели обшуки в Ужгороді, Дніпрі та Мукачеві. Вилучили наркотики, гроші, засоби зв'язку. Затриманого суд уже постановив взяти під варту з можливістю внесення застави майже 2 мільйони гривень. Працівницю Нацбанку спіймали на хабарі в 15 тисяч доларів. Це половина суми, яку вимагала здирниця від представника фінансової компанії. Натомість обіцяла видати ліцензію для здійснення валютних операцій. Під час передавання частини хабара посадовицю її подільника і затримали правоохоронці. Під Черкасами набирає опортів кампанія із зариблення. До початку льодоставу у Кременчуцьке водосховище планують випустити понад 80 тонн коропа, товстолобика та білого амура. Акція не дешева, тому програма здебільшого фінансується коштом місцевого та обласного бюджетів. Але цьогоріч до доброї справи активно долучилися навіть промислові рибалки. 10 ранку до берега один за одним пристають рибальські човни. На воду промисловики намагаються виходити щодня. Ще місяць-півтора і сезон закриється аж до весни. Завантажуючи рибу, Віталій жаліється. Виловом Дніпро не потішив. Кого сильно крупного немає нічого. Карась є такий здоровий. Хоча так не завжди. Офіційно за сезон у районі Черкас промисловики виловлюють до 1500 тонн риби. Але з кожним роком її стає дедалі менше, розповідає Василь Наточий. А йому є з чим порівнювати. Майже піввіку він на воді. І як справжній рибалка, пан Василь при нагоді поспішає похизуватись особистим трофеєм. Колись упіймав величезного товстолобика. Я по правді сказав, 36 кіл сам нічну ловив. 36 кіл. Та щоб ловити таку рибу, її треба в Дніпро для початку запустити. Програму із зариблення на Черкащині проводять щороку, але такої активної ще не було. Загалом її фінансують з державного та обласного бюджетів. Та цього разу до неї долучились і промисловики. Виділили 1 мільйон гривень. 4 тонни товстолобиків випускають у Дніпро під суворим наглядом інспекторів рибоохоронного патруля. Щоб риба прижилася і відразу пішла на зимувальні ями, її випускають поблизу фарватера.
Чому такий саме розмір? Тому що вони знають найкраще будуть переживатися, вони повністю вже готові і виживання більше 90% буде. Програму зариблення передусім створили, щоб очистити Дніпро. Товстолобок і білий амур харчуються лише водоростями і убезпечують річку від цвітіння. Але, на жаль, у наших широтах ці види не розмножуються. До льодоставу в Кременчуцьке водосховище планують переселити до 80 тонн риби. Та це крапля в морі, кажуть у патрулі. Науковці з'ясували, щоб річка відновилась, щороку треба запускати до 1000 тонн такої риби. Протягом років 10, і це воно буде ефективно тоді працювати. Але все-таки ця програма є, ми на нею працюємо. Наступного року зариблення продовжать. У патрулі сподіваються, що промисловики ще активніше долучаться до цієї доброї справи. Станіслав Пухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаси. Допомогти врятувати єдиного сина просять батьки 6-річного Леоніда Осипова. Він уже понад 2 роки бореться з тяжкою хворобою. Лікарям вдалося досягти ремісії, втім хвороба знову повернулася. Тепер врятувати хлопчика може лише операція. Батьки сподіваються, що його прийме на лікування клініка у Німеччині, однак на це потрібна чимала сума. Усе почалося 2 роки тому. Перші симптоми – кров у сечі. Мама відразу повела маленького Леоніда до лікарів. Вони помітили, как сказали, сосудистые пятна. Я видела эти пятна в мочевом пузыре, ну, как сосудистая сетка. Вот так вот начиналась, получается, саркома. Спочатку медики думали, що це цистит. Утім, реальний діагноз виявився необлаганним – рабдоміосаркома сечового міхура. За кілька місяців Льоня уже взагалі не міг ходити у туалет. На МРТ показує тут шейка мочевого пузыря, що опухоль охватує практично як подковий. Подкововидная, она в очень сложном, недоступном месте. 14 курсів хіміотерапії, променева терапія, кілька хірургічних втручань. Таке лікування подарувало родині надію, проте ненадовго. Ми надіялися, що вона відступила, що ми нарешті справились. Лето мы провели дома, и у нас все было хорошо. Вот. И на плановом КТ показало увеличение опухолі на 50%. В цій ситуації може йому допомогти тільки операція радикальна, яка заключається в видаленні сечового міхура і створення штучного сечового міхура. Таких дітей в Україні дуже мало. Трапляється така патологія одна-дві дитини в рік, а то може й не бути її. Ми звернулися до своїх колег з Німеччини. Надіємося, що він нас прийме і вдало прооперує. Наразі Леонід почувається трохи краще. Після хіміотерапії сили майже відновилися. Тож залюбки займається улюбленою справою – грається машинками. Встать, внимание, бам! Ходити до дитячого садочка хлопчик міг лише рік, тож тепер сумує без друзів і дуже хоче товаришувати з однолітками. А поки що знайомить нашу знімальну групу зі своїм найкращим другом – котом Поллі. Он иногда может ко мне заходить, просто царапать ноги. Он иногда, когда был маленький, он заходил мне сильно на подушку. За словами лікарів, у Леоніда є шанси повністю подолати рак. Але часу в родини обмаль. Летіти на лікування необхідно якнайшвидше. Ціна життя – понад 60 тисяч євро. Я дуже хочу, щоб мій дитинок жив повноцінне життя. Катерина Сривкова, Олег Невідомський, новини, телеканал «Інтер». Допомогти врятувати єдиного сина просять батьки Леоніда Осипова. Ви можете це також зробити. Необхідні реквізити ви бачите зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті «Подробності.UA» у розділі «Ми допомагаємо». Четверо загиблих та понад 70 поранених внаслідок землетрусу на північному заході Ірану. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Найбільше постраждала провінція Східний Азербайджан. Її сколихнув землетрус магнітудою майже 6. За попередніми даними, були зруйновані 3 невеликі селища. На ліквідацію наслідків стихії влада направила в регіон загони рятувальників. У Мексиці активізувався вулкан Попокатепетль. Вогняна гора тричі за останні 2 доби викидала розпечене каміння та лаву. Стовп диму над кратером сягає 2 кілометрів. Попокатепетль – друга за висотою вершина у Мексиці і належить до активних вулканів. Останні виверження фіксували у липні цього року.
У Парижі правоохоронці розігнали два наметових містечка мігрантів, понад 1500 людей. У спецоперації взяли участь близько 600 правоохоронців. Нагадаю, напередодні прем'єр-міністр Франції Едуард Філіп оголосив про запровадження проти мігрантів жорсткіших правил, зокрема, введення квот для працевлаштування, обмеження доступу до нетермінової медичної допомоги і закриття нелегальних наметових містечок. Із художників у майстри з виготовлення скрипок. Таку професійну трансформацію пройшов митець із Північної Македонії. Чоловік самотужки навчився виготовляти музичні інструменти. Що з того вийшло, знає Ірина Іванова. Він навчався на художника і мріяв присвятити цій справі все життя. Жодних інших варіантів для себе македонець Святозар Богдановський не розглядав. Але прославив чоловіка не живопис, а майстерно вирізблені ним скрипки. Митець мусив змінити пензлика на різьбярський ніж, коли його 7-річний син захопився грою на скрипці. Я мав підтримувати здібності сина і надати йому змогу розвиватись в цьому напрямі. І найперша мова для цього – наявність інструмента. Купити його я не міг собі дозволити. Ось так, за браком коштів, чоловік самостійно опанував непросту справу скрипкового майстра. Минуло 30-ліття. Його син уже став професійним музикантом, а батько досі майструє скрипки та альти. Склени та ялини – одні оригінальні, інші – точні копії смичкових інструментів світових майстрів Страдіварі та Гвернері. Якось ця, на якій грає Єва Богоєвська. Голос цієї скрипки став переможним для дівчини на конкурсі в Італії. Уперше я вийшла на міжнародну сцену 2012-го як представниця своєї країни на музичному фестивалі в Сан-Ремо, де посіла перше місце. Самоук Богдановський за своє життя створив понад 700 інструментів і пам'ятає всі до одного. Каже, у кожного своя душа. У кожній скрипці є щось особливе та унікальне. Двох однакових не буває, навіть якщо вони схожі й на вигляд. Як і люди, які відрізняються одна від одної. Деякі з цих скрипок коштують десятки тисяч доларів. Завдяки своїм інструментам Святозар Богдановський здобув світову славу. Двічі отримував нагороди від престижного американського товариства скрипалів. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.